Послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, 26 вірш. Кожний раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Сідайте, будь ласка. Я хочу, щоб ми звернули увагу, особливо на два слова. Три слова. Смерть Господню звіщаєте. Ми звіщаємо смерть Господню. Ще не пройшло 40 днів від того, як ми святкували свято Воскресіння Ісуса Христа. Ми називаємо це Пасха. І ви знаєте, я задумувався, чому, от, допустимо, я не знав би нічого про Бога. Взяв би Біблію, Євангелію, читав би і увірував би. Чи я міг би назвати День Воскресіння Христа, що це свято Пасхи? Ні. А ми ж так називаємо. Тому Христос воскрес. Чому ми так називаємо? Традиційно так склалося. А свято Пасхи відбулося, як ми святкували в п'ятницю, коли він був заколений за нас. Ми про це читаємо 1 Коринтян 5:7. Пасха наша, Христос, принесений у жертву за нас, або заколений за нас. Тому я хотів би сказати, традиція – це добра, і так воно склалося історично. Які там собори вирішували, не так важливо. Але суть свята Пасхи – це те, що ми сьогодні робили. Звіщення, згадування смерті Ісуса Христа. І пройде приблизно місяць, ми знову повернемося до того, щоб виконувати заповідь, яку дав Христос. І знову будемо святкувати свято Пасхи. Тобто згадувати і звіщати смерть Ісуса Христа. Звичайно, ми говоримо про Воскресіння, як я кажу, це так склалося. Але було б добре, щоб ми пам'ятали, кожен раз, коли ми згадуємо страждання і смерть Ісуса Христа, виконуємо цю заповідь, що це нагадує нам Пасху нашого Христа, який був заколений за нас, який був принесений у жертву за нас. Звіщення смерті Ісуса Христа. Ми звіщаємо смерть Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми трохи пороздумували сьогодні, яка природа смерті Ісуса Христа. Її суть і значення, і що це дає для нас. Взагалі, для того, щоб про це нам пороздумувати, знайти відповідні міста Святого Письма, нам треба говорити про неприємну річ, про смерть. Смерть. Чи всі ми добре знаємо, що таке смерть? Коли я роздумував над цими місцями, готувався, я відкрив, пішов в Вікіпедію подивитися, що таке смерть. Ви знаєте, дуже багато різних значень подають. В релігійному значенні, в тому значенні, в іншому, в третьому, в десятому. І багато з яких можна погодитись, а можна і не погодитись. Що Слово Боже говорить про смерть? Що є смерть? Пам'ятаєте перші сторінки Святого Письма? Що відбулося? Коли наші дідусі, бабуся не виконали те, що Господь їм сказав, зробили свій вибір і порушили волю Божу, сказано, смертю помреш. Але ж Адам і Єва не померли? Чи померли тоді, коли вони взяли цей заборонений плід? Померли. Саме в той момент вони померли. Але ще пройшло приблизно, скажімо, в ті часи, це 9 сотень літ, поки фізично померло тіло Адама і Єви, плюс-мінус, і інші їхні сучасники. А що ж відбувається? Померли чи не померли? Бачите, з дитинства ми привикли бачити похорони, я не знаю, в менших містах, в селах. Процесія йшла, несли гріб, тіло помершого, і все. І ми привикли, от смерть, оце смерть, коли помирає тіло. Слово Боже трохи інакше пояснює смерть. Адам і Єва померли тоді, коли вони зробили цей гріх, в той момент. І треба сказати, померли духовно. Як це зрозуміти? Тіло померло пізніше. Сам Бог, він є джерелом життя. І через те, що і Адам, і Єва
були, мали з ним спілкування, були в прямому зв'язку з ним, вони мали життя, життя від Бога. Коли вони впали в цей гріх непослуху, сталося, я собі уявляю таку картину, коли ви, я думаю, ви всі бачили, коли є джерело, і з нього струмок води тече, так? І от взяли її залізобетонною такою, перегородили. Там життя, а далі вода. Де дівається вода? Розходиться, відходить. Вона не одночасно перестає. Певний час ще вона сходить, сходить, сходить і сходить. Розгалужується на різні, можливо, інші струмки. Так само відбулося з людством, коли Адам і Єва зробили цей гріх. Вони ще ніби й жили, їхнє життя продовжувалося. І ці 900 років плюс-мінус, а тепер уже 6 тисяч років плюс-мінус. Життя ніби ще є, але воно від'єднане від джерела життя. Воно зникає, воно стікає, і його не буде. Тому що нема джерела, нема контакту з джерелом життя. Життя не оновлюється. Отже, смерть духовна, коли людина була від'єднана від джерела життя, за нею прийшла смерть тілесна. І це сталося, і Слово Боже говорить нам, що це повинно було статися. Читаємо Римлянам 5:12. Тому, як через одного чоловіка гріх увійшов у світ, через Адама і Єву, а гріхом смерть, так і смерть увійшла у всіх людей, бо в ньому всі згрішили. В Адамі всі згрішили. І смерть увійшла у всіх людей. Це є духовна смерть і потім фізична. Саме тому люди і вмирають. Уявимо собі, що Адам не згрішив. Це неправильна уява, але гіпотетично подумаємо. Він би жив до наших днів. Ну, чи тут на основі цього, що я прочитав, гріх і смерть увійшла. Люди жили би вічно, але цього не сталося, тому що Адам згрішив. Отже, це є перша смерть. А ви знаєте, що Слово Боже говорить, що є дві смерті? Не одна смерть, є дві смерті. Перша смерть – це роз'єднання з джерелом життя, коли людина від'єднана і не може нічого зробити, вона, щоб знову з'єднатися. Ніяким чином. І друга смерть, прочитаємо про другу смерть, а потім на основі цих висновків про першу і про другу смерть пороздумуємо, а якою смертю помер той, якого смерть ми звіщаємо сьогодні, Ісус Христос. Для мене це цікаве питання. Про другу смерть є чотири місця, які записані в книзі об'явлення. Це все, що записано в книзі в Євангелії про другу смерть. Прочитаємо ці місця. Об'явлення 2, 10, 11. Не бійся нічого, що тобі треба витерпіти. Ось диявол буде кидати декого з вас у в'язницю, щоб випробувати вас. І ви будете мати скорботу 10 днів. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Тобто, будь вірний до смерті, смерті тілесної, коли тіло помре, коли за Христа, ми знаємо багато людей, їхнє тіло було вбите за Христа. І написано, що переможець не зазнає шкоди від другої смерті. А що ж таке друга смерть? Друге місце Святого Письма, книга Об'явлення, 20 розділ, 4 по 6 вірші читаємо. «І бачив я престоли, і тих, які сиділи на них, котрим дано було судити і душі обезглавлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже. Вони зазнали смерті тіла». Коли голову відрізають, все. Ну, так написано так. «За свідчення Ісуса і за Слово Боже, які не поклонились звірові, ні образи його, і не прийняли знаки на чоло своє і на руку свою, вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Інші ж з померлих не ожили, поки не скінчиться 1000 років». Це перше воскресіння. Блажений і святий, хто бере участь у першому воскресінні, над ними друга смерть не має влади.
Але вони будуть священниками Бога і Христа і будуть царювати з ним 1000 років. Друга смерть не має влади над тими, які мали участь у першому воскресінні. Друга смерть, написано, що немає, і це слава Богу. Коли вона буде? Після тисячу років. Так написано. До тисячі років, яке тисячолітнього царства, другої смерті ще не видно тут, що була. А після написано, що влада немає влади друга смерть. Читаємо третє місце Святого Письма, яке говорить теж про другу смерть. Це 20 розділ 13-15 вірші. Цей же самий розділ. «І море віддало мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них». І судився кожний відповідно до вчинків своїх. І смерть, і пекло кинуте в озеро вогнене. Вогненне озеро – це смерть друга. Отже, друга смерть – це вогнене озеро, куди було вкинуто і ад, і смерть. І там другою смертю померли, були суджені відповідно до вчинків своїх. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро огнене. Тобто помер другою смертю. Бо озеро вогнене – це друга смерть. Написано так. І останнє, четверте місце Святого Письма, тут же в книзі Об'явлення, це вже 21 розділ, 8 вірш. «Боязливих же і невірних, мерзотних і убивців, розпусників і чародіїв, ідолослужителів і всіх неправдомовців – доля в озері, що палає вогнем і сіркою. Це смерть друга». Чотири місця ми прочитали про другу смерть. Перше просто констатує, що буде друга смерть, і далі йде пояснення. Ми прочитали про те, що друга смерть буде покарання за гріхи, конкретно індивідуальні гріхи. Як це зрозуміти? Дивіться, написано, що коли море віддало і смерть, віддало і судився кожний відповідно до вчинків своїх. Перша смерть, смерть, якою померли наші діди і прадіди, і ми помремо, і помирають сьогоднішній день люди, вона не є за індивідуальні гріхи людей. Так написано, ми прочитали, що через одного чоловіка гріх увійшов у світ, і гріхом смерть, і смерть увійшла у всіх людей. Незалежно, чи ми є грішні, сильно грішні, чи більш праведні, все рівно тіло наше вмирає. Чи людина, яка народилася від Бога, чи людина, яка грішна, тіло її помирає. І треба сказати, що всі люди приходять у цей світ мертві першою смертю. Так Слово Боже говорить. І ми можемо прочитати про це. Ми читаємо в посланні до Єфесян, другий розділ, перший вірш. «І ви були мертві через провини гріхи ваші». Всі люди приходять у цей світ духовно мертві. Немає такої людини, яка прийшла і от вона жива. Тіло її живе. Це так продовжується текти та водичка, яка відрізана від джерела життя. І друга смерть – це вже покарання конкретно за те, що людина робила. Кожен буде судимий за свої вчинки, які він робив на землі. Саме тому були, звичайно, в історії, ми читаємо Слово Боже, були виключення. Коли за гріхи були знищені люди. Скажемо, потоп. Міра беззаконня, коли була надто великою, тоді Бог конкретно за це карав людей смертю. І міра беззаконня народів, які оточували ізраїльський народ, теж була переповнена, і вони були знищені. Таке буває, але це як виключення, коли ця міра надзвичайно велика. Отже, після першої смерті все рівно всі воскреснуть. І ті, які
добре жили і погано жили, і ті, які були віруючими, дітьми Божими, і ті, які не були дітьми Божими. Всі люди воскреснуть. Але друга смерть – це є абсолютний вирок. Звідти немає повернення. Після того воскресіння не буде. Будуть від'єднані від джерела життя, при першій смерті люди від'єднані, а потім назавжди будуть від'єднані. Ніколи не зможуть з'єднатися, бути з Богом. Тепер в мене виникає питання, а якою смертю помер наш Спаситель Ісус Христос? Першою чи другою? Я вже говорив про те, що якби Адам не згрішив, він би жив би до цих днів. І люди не вмирали би. Ну це ми так, аби, якби, кажемо, це нереальність. Наш Господь Ісус Христос був 100% Богом, і Він був 100% людиною. Він взяв людське тіло. Але Він був трохи іншою людиною. Його тіло було таке, як наше тіло. Але Він не народився мертвий духовною смертю, першою смертю. Тому що Він народився від Бога. І він не зробив жодного гріха. І не було. І тому, якби він не пішов на хрест, він би жив до наших днів. Фізично, в тілі. Він би не помер. Його тіло було безсмертне. Чому? Тому що він не унаслідував те, що ми унаслідували від Адама. Він був святий. І про це ми читаємо. Я не буду читати. Я думаю, не потрібно доказувати цього. Його природа відрізнялася тим, що наша людська природа прагне гріха, їй хочеться грішити. Вона може спротивлятися, але її тягне до того. У Христа такої тяги не було. Він був святий, написано. Народився від Бога, святого Бога. І тому Христос не помер першою смертю. Скажете, тіло померло? Так, тіло померло. Але Христос все своє життя на землі, скільки до своїх смерті на хресті, він ніколи не був відділений від джерела життя. Він був з Богом разом. І це неможливо було відділити. Не так, як ми люди, які приходимо в цей світ. І він не помер би ніколи, якби не друга смерть. І особисто я думаю, можливо, хтось іншу думку має, що він помер саме другою смертю. Причина другої смерті – кожен був судимий за свої діла. Христос не повинен був би помирати другою смертю, бо він був святий, у нього не було гріха, не було навіть ніякої тіні на гріх схожої. Але ми сьогодні вже слухали Слово Боже про те, що він узяв. Я не буду прочитувати це місце. Що він добровільно взяв гріхи людей на себе. І саме тому його смерть, на мою думку, була еквівалентом другої смерті. Звичайно, він же не був кинутий в озеро вогняне. Але гріхи всього світу були покладені на нього. І сьогодні ми звіщаємо смерть Ісуса Христа. Іноді ми можемо думати, так, Христос помер, помер так легенько. Це не все так просто. Пам'ятаєте, які слова він сказав? Ми читаємо Євангеліє від Матвія. Боже мій, навіщо ти мене залишив? Його фізичні муки були надзвичайно тяжкими. Надзвичайно тяжкими. Але ж розбійники теж мали такі муки, які були розп'яті поруч. І інші, яких розпинали, мали муки. Можливо, Христу було це тяжче, бо він був дійсно святий, і його тіло було більш чутливе до болю. Можливо, я не знаю цього. Але коли він сказав Христу, коли він звернувся до Небесного Отця і сказав, навіщо ти мене залишив, це той момент, коли це був еквівалент другої смерті, коли гріх всього світу був покладений на нього. І ми читаємо про це як це відбувалося. Це 2 Коринтян, 5 розділ і 21 вірш.
того, хто не знав гріха. Бог зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Так говорить сучасний синодальний переклад. Коли ви візьмете стару Біблію, де курсивом писалися слова, які не є в оригіналі, то там слів, таких слів, як зробив, як жертвою за гріх, немає. Вони написані курсивом, вони є, але курсивом написані, в оригіналі цього немає. А там написано, так як інші переклади говорять, він учинив за нас гріхом. Це звучить для нас жорстоко, якось недоходчиво. Краще і м'якше було б жертвою за гріх. До кінця зрозуміти, я не зміг би зрозуміти, як це сталося, яким чином, що переживав Христос в той момент. Я не можу цього зрозуміти. Адже він був святий, і на нього були покладені всі мерзоти світу, всі гріхи. І як його совість, як він почувався, він же був людиною. Ви розумієте, можливо, і ми не зможемо зрозуміти до кінця цього. Як тяжко було це, коли він був відрізаний від джерела життя, коли він помер еквівалентом другої смерті. І він сам це вибрав, він сам пішов на це. І тому, коли ми звіщаємо смерть Господню, Христову, і роздумуємо про її природу, це нам говорить багато про що. Саме перше, про що це нам говорить, про те, що завдяки смерті і воскресінню Ісуса Христа ми, які були мертві, як ми прочитали, мертві і стали живими. Він оживив нас. Так ми читаємо про це Єфесянам. Перший вірш ми прочитали, і ви були мертві через провини і гріхи ваші. А п'ятий, шостий вірші кажуть, нас, бувших мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодать ви були спасені, і воскресив нас разом з ним, і посадив нас разом з ним на небесах у Христі Ісусі. Що це? Ми вже не на небесах, чи ми на землі? Фізично ми тут, на землі. А у Христі, а духовно ми з'єднані з джерелом життя. Цю залізобетонну дамбу гріха Христос пробив. Він дав доступ до Бога. Ви знаєте, що так людина, яка не віруюча, не знає Бога, вона абсолютно не розуміє те, що дає смерть Ісуса Христа і Його воскресіння. Ми сьогодні можемо просто звертатися до Небесного Отця, Він нас чує, Він відповідає, ми маємо з Ним контакт. Ми маємо контакт з джерелом життя. І тому ми вже воскресли. Ми воскресли, коли Христос воскрес, з Ним ми воскресли. І ми... Тіло наше смертне, воно помре, але ми з'єднані з Господом. Що це означає? Що ми вже тепер є безсмертні, помре тіло. Порох і в порох повернеться, а ми йдемо до Господа. Тому що ми з'єднані з Ним через Ісуса Христа. Чи не так? Тепер, людина, яка не прийняла Христа, відкинула Його, що з нею відбувається, коли тіло її помирає? Навіть ще до того, як помирає, що вона, який контакт вона має з джерелом життя? Ніякий. Немає контакту. Коли помирає тіло, куди вона йде? Йде в пекло. Пекло, там нема джерела життя, там нема зв'язку з Богом. Що відбувається, коли відбудеться воскресіння, як ми прочитали в книзі Об'явлення, і буде смерть друга? Тоді кожен із тих, які не воскрес першому воскресінню, так як ми всі воскресли, тоді що з ними буде? Буде суд по ділам їх. І пекло віддасть мертвих, і інші. Ми прочитали про це. І там на суді будуть засуджені люди. Засуджені за свій вибір, за те, що вони не вибрали Христа як свого Спасителя, їм було про це сказано. Оце те, що дає нам смерть Ісуса Христа. Перша смерть. В нашій першій смерті. Коли ми помираємо, ми з'єднуємося з Господом. Ми йдемо до Господа. Коли буде суд, там не буде тих, які воскресли, які взяли участь в першому воскресінні, як тут написано. Смерть друга над ними не має влади.
А ця смерть – це вже кінечний результат. Там в цій смерті буде і пекло, там буде все, і все буде вкинуте в озеро вогняне. Звичайно, нам важко уявити, в яких тілах воскреснемо ми, трохи Слово Боже прояснення нам, в яких тілах воскреснуть люди, які не знали Христа, які не були спасенними, але ці тіла будуть мучитися в озері вогненому назавжди. І сьогодні всі, хто слухає Слово Господнє, ми повинні розуміти, що нам дає смерть і воскресіння Ісуса Христа. Яку велику надію, перевагу вона дає кожному з нас. І, можливо, хто слухає через YouTube чи як, подумайте про вічність. Подумайте про те, що дає смерть Христа, що дає Його воскресіння. І зробіть свій правильний вибір, вибір в своєму житті. З'єднайтеся сьогодні з джерелом життя. А це можна зробити тільки тоді, коли ми приймаємо Христа як свого Спасителя, визнаємо свої провини, визнаємо, що ми грішні, і просимо, щоб Він простив нас через Його голгофське страждання. Амінь. Помолимося.